Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони, смерті російським окупантам. Розпочинаємо новий день у етері, в прямому етері 24-го каналу. У цій студії працює для вас Андрій Дрозда. І далі будемо говорити про найважливіші теми і новини сьогоднішнього дня, четверга, 29 серпня в Україні. Ну і світові новини захопимо теж, ті, що стосуються нас безпосередньо. І от серед анонсів сьогоднішнього дня на початку ранку маємо повідомлення про те, що відбуваються зараз атаки російськими ракетами у ці хвилини буквально по Україні. Отже, термінове повідомлення полягає в тому, що у тих областях, де вже пролунали щойно сигнали повітряної тривоги, слід бути максимально уважними і обережними нашим глядачам, усім громадянам України, оскільки є загрози запуску балістичних ракет, зокрема з півдня, і також швидкісні цілі були зафіксовані нашими повітряними силами через Сумську область у напрямку Полтавської. Ну, ймовірно, знову ж таки, Миргород атакують росіяни цими ракетами. Це таке припущення. Ну і ще за шахедами полюють наші захисники неба. Всю ніч ці шахеди, російські дрони «Камікадзе», кружляли над Україною. Про це зараз будемо говорити детальніше. Крим також опинився під ударами безпілотників, дронів, і там перекривали і рух по Керченському мосту, і особлива увага до цієї атаки була навколо Севастополя. Там намагалися відбивати таку атаку. Будемо говорити і про ситуацію в Криму. В Ростовській області тим часом продовжують горіти нафтобази, які так само були атаковані напередодні безпілотниками українськими. Ну і це великі нафтобази російського держрезерву, які використовуються для постачання палива для війська російського, для російських окупантів. До США також їде з України делегація домовлятися про удари атакамцями по території Росії. Входять туди українські урядовці, представники Офісу президента. І цю тему теж сьогодні зачепимо. Ну і, власне, переходимо до огляду подій сьогоднішнього дня вже детальніше, до оперативних подій в першу чергу. Отже, ми зараз фіксуємо фактично низку попереджень від наших повітряних сил стосовно загроз із неба. І, зокрема, о 8:16, декілька хвилин тому, з'явилося повідомлення від повітряних сил про загрозу застосування балістичного озброєння, тобто «Іскандерів-М» або чогось подібного, з боку Росії із півдня. Ймовірно, ці ракети із Криму не були запущені. Також БПЛА курсом на Бориспільський район Київщини зафіксовано от буквально в ці хвилини. Про це повідомили повітряні сили, тобто шахет кружляє над Київщиною. Будьмо уважні, цієї ночі Київ, безпосередньо столицю, атакували шахеди. Зараз про це поговоримо у деталях. Ну і про, власне, Сумщину, Полтавську область ми теж говорили. Там в ці хвилини було зафіксовано проліт швидкісної цілі, ну, ймовірно, про ракету йдеться. Отже, росіяни почали відразу ж таки після півночі цієї ночі атакувати нас шахедами, і їх фіксували в багатьох українських областях. Тривога поширилася на 15 областей, аж на захід, включно з Хмельницькою областю, лише от зовсім західні області пережили цю ніч відносно спокійно, там тривога не звучала, але от у всіх інших тривала робота зі знищення російських ударних безпілотників. Ну і по Києву ми маємо вже детальні повідомлення, де що там вдавалося збивати, падали уламки дронів, є пошкодження майна, будинків у першу чергу для киян. І от, як повідомили у мерії Києва і в Київській міській військовій адміністрації, уламки впали у трьох районах столиці. Йде мова про Голосіївський, Деснянський, Дніпровський райони міста. От якщо цитувати те, що дописували, повідомляли, звітували у Київській міській військовій адміністрації, то ми бачимо, що в Голосіївському районі Києва сталося падіння уламків на території житлової забудови, і там пошкоджено вікна, двері в багатоквартирних будинках. Про потерпілих інформації не було на той момент, коли такі публікації з'явилися в Деснянському районі. Теж подібна історія. На територію приватного домогосподарства впали уламки. Не багатоквартирний будинок, а садибна забудова не постраждала. Теж про потерпілих не було повідомлень. Уточнюють дані. Всюди працюють оперативні служби. І також, як бачимо, Віталій Кличко писав і про Дніпровський район Києва, де теж падали уламки дронів без руйнувань, без потерпілих в Дніпровському районі.
Ну, значить, зачепило в Голосіївському районі багатоквартирні будинки. Це, напевно, найбільш такий суттєвий наслідок цієї нічної атаки. По Києву всюди дрони вдалося збити, і таких якихось атак, які би досягли цілей, ну, про них не повідомляє, принаймні, місцева влада, що десь були влучання. Ми ще почекаємо, звичайно, загального звіту і повітряних сил стосовно кількості дронів, які були знешкоджені, які не вдалося знешкодити. Можливо, вдалося збити 100%, 100% шахедів. Таке теж буває у нас. І, власне, також атаковано було Черкаси і Черкаську область, сусідня з Київською. Там теж впали уламки дрона, але на території підприємства, а не житлових кварталів. Спалахнула пожежа, як повідомляють в обласній військовій адміністрації, і триває ліквідація цієї пожежі. Ну, там виглядає на те, що суттєвіші наслідки падіння цього шахеда. У Черкасах бачимо якраз повідомлення від місцевої влади про ліквідацію пожежі, яка тривала ще станом на пів на сьому ранку, скажімо так. Можливо, вже і погасили, сподіваємось принаймні на це, і віримо, що людей не зачепило. Це було б найважливіше, якби, власне кажучи, обійшлася ця нічна атака без людських жертв, без втрат. Про створення щита протиповітряної оборони над Україною говорили вчора на засіданні Ради Україна-НАТО. Про це написав, повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Вчора це засідання зібрав генсек НАТО Єнс Столтенберг на прохання України. І фактично обговорювалися наслідки російських масштабних атак ракетами і шахедами, які ми пережили на початку цього тижня. Отже, як повідомив Рустем Умєров, говорили із західними партнерами наші урядовці і представники нашої делегації у цій Раді Україна-НАТО про те, що на тлі посилення ракетних обстрілів з боку Росії потрібно також постачати Україні усі необхідні системи ППО і ракети до них, підкреслив міністр важливість зміцнення протиповітряної оборони для захисту і цивільного населення, і інфраструктури української. Ці заяви і взагалі ця Рада Україна-НАТО, і зібрання, і засідання фактично сталися на тлі попередніх сигналів, які лунали від глави української держави, від української влади, про те, що є затримка із постачанням, зокрема, елементів протиповітряної оборони для України з боку західних партнерів. Тобто є обіцяні якісь кроки і рішення стосовно посилення української ППО, вони вчасно не виконуються. Про це президент говорив декілька разів публічно. І от бачимо, що відбулися ці обстріли з боку Росії. Вдалося, звичайно, збити абсолютно більшість цих ракет. І навідмінно, абсолютно вражаюче спрацювали наші захисники неба, усі елементи нашої протиповітряної оборони і всі люди, залучені до захисту неба, спрацювали просто таки неймовірно добре. Але, знову ж таки, це не знімає питання резерву і посилення наших систем ППО і стосовно ракет, боєприпасів до тих же комплексів, як і західного походження в першу чергу, так і інших засобів збиття повітряних цілей, так і самих систем, які мали би надходити за домовленостями до України. Рустем Умєров також повідомив, що тривають консультації з союзниками, зокрема, в двосторонніх форматах щодо розширення поясу безпеки над західними областями України. Тобто йде мова про залученість наших сусідів із НАТО до збиття повітряних цілей над Україною, принаймні над західною частиною України. З Польщею такі розмови ведуться в двосторонньому справді форматі. Поки що результату немає, але от Умєров повідомив, що продовжується цей діалог. Ну і також маємо новини із анексованого Криму. Там зупиняли росіяни рух на Керченському мості в зв'язку із атакою безпілотників, яка була зафіксована цієї ночі. І маємо повідомлення, зокрема, про Севастополь. Тарас Важаєв, так званий губернатор, представник окупаційної влади в Севастополі, повідомив, що атакували із повітря Севастополь дрони. І от посеред ночі, о пів на четверту ночі, він написав, повідомив, що триває відбиття такої атаки. Безпілотники летять у бік Севастополя, і нібито збито два БПЛА над акваторією Чорного моря. Ясно, що інформація ця, яку він публікує, неповна, маємо це зазначити, так, або ж перекручена достатньо часто, розважає, не повідомляє про
влучання, про реальні наслідки тих чи інших ударів із повітря, із моря по Севастополю. Але знаємо, що атака була, це офіційно Росія визнає. І також було перекрито рух Керченським мостом близько години. Там не їхало нічого в обидва боки в зв'язку із ймовірністю атак по цьому об'єкту. Зараз росіяни, як ми знаємо, дуже посилили увагу до оборони цього об'єкту, будують і різноманітні загородження, які схожі із повітря, із супутника на паралельний такий невеличкий міст, який тягнеться вздовж основного моста. І призначення цієї споруди – захищати Керченський міст від ударів морськими, очевидно, дронами. Крім того, для того, аби відбивати атаки з повітря на Кримському так званому мосту, на Керченському мосту, росіяни встановили систему ППО «Панцер-С1», і теж відповідні фото з'явилися. Зокрема, Кримський Вітер, телеграм-канал, опублікував ці фотографії, де видно, власне, як машини з спусковими установками цього «Панцера-С1» комплексу протиповітряної оборони вже зенітно-ракетні ці машини, ці системи стоять поблизу мосту. І завдання їх, очевидно, відбивати якраз повітряну атаку, появу дронів, появу ракет пильнують над мостом росіяни. Обороняють майже як резиденцію Путіна, в принципі, цей міст. Ми бачимо, скільки панцирів, ми бачили, затягують росіяни і на різноманітні висотні споруди поблизу, там, на дахи, поблизу Міністерства оборони своєї, біля резиденції Путіна встановлюють такі зенітно-ракетні комплекси. От і Керченський міст намагаються вони обороняти, відбивати у такий же спосіб. Ну, але не вдається росіянам захистити усі важливі об'єкти на своїй території. І останнім часом ми бачимо системні удари не тільки по російських летовищах, авіабазах українськими дронами і ракетами, але і по нафтобазах. Відновилася ця робота дуже активно. Вона триває, зокрема, в Ростовській області, але не тільки. І по НПЗ є удари за останні дні зафіксовані в Омську. Зокрема, Омський НПЗ горів останніми днями і вибухав в зв'язку якраз із ударами дронів. А в Ростовській області, яка неподалік України, продовжують горіти дві великі нафтобази. І вчора там розгорілася нафтобаза «Атлас», теж російського державного резерву. Використовується цей комбінат для постачання палива для російських окупантів, для війська. Вчора там було зафіксовано низку вибухів на цьому комбінаті і на цій нафтобазі, яка йому належить. Бачимо, як вибухаються нові цистерни, навіть не цистерни, резервуари і ємності із пальним, де росіяни зберігають паливо для свого війська. Після удару напередодні українськими дронами горіло декілька резервуарів. Йшлося про 2 або 3 резервуари за різними повідомленнями, які запалали після ударів українськими дронами. Але бачимо, що вогонь рухається далі і, в принципі, розвивається ситуація за тим же сценарієм, як і на іншій російській нафтобазі «Кавказ», розрезерву у Пролетарському. Там згоріла вщент уся нафтобаза. «Атлас» був другим таким об'єктом у Ростовській області, який атакували українські дрони. Розташований він у Кам'янському районі, біля Кам'янськ-Шахтарська. І це населений пункт «Молодежний». Там вчора зафіксовано було перші атаки безпілотників, вибухи. Це те, що ми зараз спостерігаємо, ці яскраві спалахи, які схожі мало не на якийсь ядерний вибух. Це вже вчора ввечері відбувалося. Це означає, що вогонь перекидається далі, росіянам не вдається гасити цю пожежу. І, по суті, є шанси, що згорять обидві нафтобази вщент. Кажуть, що цю заграву, це полум'я, видно за десятки кілометрів, як горить ця нафтобаза. Про це повідомляють місцеві мешканці. Зрештою, це і відеофіксація підтверджує з місця події. Дуже здалека видно, що відбувається на цій нафтобазі. Ну, і супутникові знімки цієї пожежі теж з'явилися. Свідчать вони про те, що нафтобаза горить серйозно. Взагалі її добудовували за останні роки, і за масштабами ця нафтобаза доволі таки значна. Бачимо, що там десятки реально цих резервуарів працювали, були наповнені паливом. І це от фото після першого удару. Бачимо чітко, що горить 2 резервуари, 2 ємності, а вже до вечора вогонь перекинувся далі на сусідні
резервуари. Тому будемо спостерігати далі за цим процесом. Взагалі можна, звичайно, вічно дивитись на те, як горить російська нафтобаза або нафтопереробний завод. Це ніколи не втомлює. Ну і вчора також відбувся удар українських безпілотників і по нафтобазі у Кіровській області. Це був перший взагалі удар по Кіровській області нашими дронами. Майже 1500 кілометрів пролетіли ці ударні безпілотники, аби уразити ціль там. І це вдалося зробити. Тому, власне, чекаємо продовження цього процесу. Служба безпеки України, Головне управління розвідки, їхні підрозділи постійно працюють над тим, аби атаки ці відбувалися постійно і були успішними. Ну і російське міністерство так званої оборони говорить про те, що цієї ночі їх атакували 6 щонайменше українських БПЛА. При тому 3 згадують на територію Криму, які вони нібито збили, 2 на територію Брянської області, ще один на територію Білгородської області. Ну, щось малувато, якщо чесно. Я думаю, що цих дронів було набагато більше, але от росіяни не про всі згадують, не всі вказують у своєму цьому звіті від так званого Міністерства оборони. От по Білгородській області, щоб один дрон прилетів за добу, за ніч, це неможливо абсолютно. Думаю, що цих дронів було набагато більше. Ну, тим часом у нас розвиваються події, як і в Білгородській області на прикордонні, де росіяни лементували днями про те, що проривають кордон українські війська, і якась зав'язується там боротьба, бої навколо пропускного пункту Нехатєєвка і Журавльовка. Більше деталей не з'являлося сьогодні, станом на ранок, стосовно цих подій. Важко сказати, чи це була якась, скажімо так, інформаційна провокація, на яку росіяни повелись, чи навіть вони самі це роздмухали, їхні воєнкори, в зв'язку з тим, що їм потрібно звітувати, бодай, про вигадані перемоги. Ну, от 2 дні кричали, що їх штурмують українці, а завтра скажуть, що вони успішно ту атаку відбили. Це, в принципі, в їхньому стилі і за їхніми сценаріями. Поруч, як ми знаємо, розгортається і далі українська операція у Курській області. І, як повідомив вчора президент Зеленський, ми продовжуємо рухатися вперед, наші війська, і продовжують збільшувати територію нашого контролю в Курській області. Водночас маємо зазначити, що у нас серйозні проблеми на Донеччині, на Покровському напрямку. Сили оборони і вчора змушені були відходити на кількох ділянках фронту. Це стосується району Новогродівки, де росіяни наступають в західному напрямку, в бік самого Покровська, і району Селидового, де вже зав'язалися бої безпосередньо на території міста, на околиці Селидового. Ну і також в зв'язку з тим, що росіяни туди в бік Селидового на південь прориваються через трасу на Карлівку, біля самої Карлівки, яка є прифронтовим таким селом, теж складається загрозлива ситуація для наших сил оборони, оскільки відрізано основні шляхи логістики відходу ймовірного і так далі. І там, судячи з повідомлень наших військових безпосередньо, ситуація дуже і дуже складна. Про це президент нібито знає. Тобто він вчора, президент Зеленський, у своєму зверненні вечірньому згадував про доповідь головкома Сирського і про Покровський напрямок, зокрема. Можемо послухати якраз оцей фрагмент зі звернення президента стосовно фронту, стосовно Донеччини і Курщини. Була доповідь головкома, Покровський та інші напрямки на Донеччині. Надзвичайно складно, ключові російські зусилля та найбільші сили зосереджені саме там. І дуже важливо зараз стійкість кожного нашого підрозділу, наша здатність знищувати окупанта. Я хочу подякувати кожному солдату, кожному командиру, які тримають позиції. Також головком доповів щодо операції в Курській області. Ми продовжуємо збільшувати територію нашого контролю у визначених районах поряд з кордоном України. Сьогодні теж, як і щодня, є поповнення нашого обмінного фонду. Дякую вам, воїни. Це те, що допоможе повернути додому багатьох наших людей з російського полону. Маємо розуміти зараз і те, що вся напруга, яку ми перенесли в Росію, означає, що вони не можуть направити більше ще тиску на нашу Донеччину. Ось такі висновки від президента і такі акценти, скажімо так, у цьому зверненні, що, мовляв, операція на Курщині, вона
якраз сприяє тому, аби росіяни перекидали свої резерви на той напрямок і не збільшували тиску на Донеччині. Але тиск на Покровському напрямку на Донеччині він не спадає. Так, ми можемо сказати, що зараз недостатньо у росіян резервів для того, аби наступати на кількох напрямках, наприклад, на Торецькому, в районі Часового Яру, на Краматорському напрямку. Там справді ворог фактично зупинився. Однак на Покровському напрямку просування, розширення цієї теж зони контролю російських окупаційних військ, воно триває. До Покровська 9 кілометрів залишається, і ми бачимо, як на південь ворог суне в бік Селидового, в бік Гірника, і перерізав фактично трасу на Карлівку. Там може виникнути справді серйозно загрозлива ситуація для наших військових, які в районі Карлівки перебувають. Поки що про якісь оточення не йдеться, але шляхи відходу вони утруднені. Зараз це справді так. Ну і фактично ми також констатуємо, що в Глушківському районі Курської області справді українські війська продовжують тиснути ворога. Вже і по мапі Діпстейт з'явилися зміни в районі Тьоткіно, де позначено просування українських військ. Ми про це поговоримо детальніше в огляді карти бойових дій сьогодні. І якраз усі наслідки того, що ймовірні, які відбуваються на Покровському напрямку і що відбувається насправді на Курщині, обговоримо детально сьогодні. Ну, а далі поговоримо трохи про українську енергетику, оскільки ми днями пережили чи не наймасштабніший за кількістю якраз спроб ударів з боку Росії по нашій енергетиці наліт ворожих ракет, ворожих дронів, і Україна загалом відбила цей удар, але були і пошкодження, і влучання, і ураження по наших об'єктах енергетики. Вже і вкотре на Заході відзначили, що Росія керується фактично такими засобами і прийомами терору чистого, б'ючи і по греблях, що може призвести до значних людських жертв. Так мається на увазі удари по тій же Київській ГЕС і по буквально по греблях, які стримують води Дніпра. І при цьому ми бачимо, що зараз от за останні декілька днів зроблено колосальну роботу наших енергетиків, аби ситуацію в країні стабілізувати. Після такої масштабної атаки, звичайно, здавалося, що наслідки будуть дуже і дуже тяжкими. І в довготривалій перспективі, ймовірно, так може і статися, оскільки попереду осінь, зима, і це явно була не остання російська атака. Проте, як зараз триває відновлення нашої енергетики, про плани нашого енергоатому будувати або добудовувати ще нову АЕС і про інші питання, от якраз із енергетичної галузі, спілкуємося у нашому етері із Геннадієм Рябцевим, експертом з енергетики. Пане Геннадію, вас вітаю, доброго ранку, слава Україні. Вітаю вас, доброго ранку, героям слава. Радий, що ви відгукнулися на наше запрошення. Дякую вам за це. І хотів би, власне, почути ваші міркування та оцінку того, як ми виходимо із цієї ситуації, яка склалася, оскільки росіяни накопичили багато ракет. Ми це бачимо. Удар відбувся надзвичайно серйозний і масштабний. За останні дні навіть два таких удари фактично можна назвати. Один був дуже масштабний, кількісно-чисельний, так? І другий вже навздогін фактично відбувся. Як зараз у перші дні фактично ми оговтуємося від цього удару, що можна сказати, за гарячими слідами, ну і якими можуть бути довготривалі наслідки? Чи можна щось взагалі в такій ситуації прогнозувати? По-перше, хочу сказати, що навіть 50 ракет недостатньо для того, щоб щось зробити з будь-якою греблею, будь-якої гідроелектростанції. Тому ніяких повеней, ніяких руйнувань не бути не може. Це надто малоймовірне явище, там порівняно з потраплянням метеорита в нас з вами, коли ми йдемо на роботу. Якщо казати про ситуацію, яка склалася зараз, то, безумовно, вона серйозна. Ми бачимо, що, ну, може, пересічний громадянин цього не бачить, але профільні експерти, вони відчувають, що наслідки, вони виявилися трошки більшими, аніж від початку прогнозувалося.
Тому і не дві доби, не одну-дві доби відновлюється енергопостачання, а я думаю, що відновлювальні роботи триватимуть впродовж всього цього тижня, тому що удари були нанесені знову ж таки зі зміненням тактики, зараз ракетним обстрілом. Ракетний обстріл було завдано по об'єктах системи передачі і розподілу знову, як в 22-23 роках навесні росіяни були в основному по об'єктах генерації, зараз по об'єктах передачі і розподілу, ну, тобто по трансформаторних підстанціях в основному. І що знову ж таки показово, що вони били саме повітряними, тобто ракетами авіаційного базування, крилатими авіаційними ракетами повітряного базування, так вони правильно називаються. І через це той захист, який було встановлено на більшості об'єктів, він хоча й зменшив наслідки ударів, проте не зміг повністю їх нейтралізувати. І тому ми маємо проблеми з передачею електричної енергії та її розподілом з заходу на схід і з півночі на південь. І маємо осередки такі, можна сказати, тих регіонів, в яких найбільші проблеми виникли внаслідок цієї атаки. Це найбільші споживачі, насамперед Дніпро та область, і столичний регіон, і Київ, та Одеса з Одеською областю, яка пов'язана з об'єднаною енергосистемою однією великою повітряною лінією електропередач. Тому зараз основне завдання енергетиків – це використати накопичені резерви для того, щоб якнайшвидше відновити саме передачу і розподіл. Тому що генерації достатньо зараз, більш-менш достатньо для нинішнього там міжсезоння, для того, щоб забезпечити усіх споживачів електричною енергією, але ось потрібно відновлювати системи передачі і розподілу, і на це, як виявляється, потрібно трохи більше часу, аніж очікувалося. Втім, все одно, хоча й роботи триватимуть впродовж тижня, щонайменше, далі ситуація покращиться, і я, попри всі оці продовження термінів відновлення, продовжую стверджувати, що в вересні, в першій половині, а може навіть і впродовж усього жовтня, тривалість вимкнень українських споживачів по всій території України буде мінімальною і не перевищуватиме двох черг одночасно в пікові години. Така, в принципі, дуже обнадійлива, скажімо так, картина і оцінка ситуації, попри дуже, скажімо так, дійсно масштабні обстріли. Тобто те, що пишуть там час від часу у західних газетах, про те, що Путін поставив завдання в повну темряву Україну занурити, так, це малоймовірний розвиток подій. Адже ми ж розуміємо, що Росія може повторити подібний удар за масштабами, скажімо так, за декілька тижнів, за місяць спробувати ще раз атакувати от сотнею ракет наші енергетичні об'єкти. Так, ну знову буде достатньо тривалий, як для споживача, але дуже швидкий, як для енергетиків, період відновлення. Далі повернеться ситуація до тих прогнозних показників, які давалися до відповідних ударів. Ну, я вже спокійно ставлюся, ну як спокійно, да? Я ставлюся до цих ударів, тому що я розумію, що їх якимось чином відвернути неможливо, тому що це не логіка, це не якась
політика базована на доказах і цінностях, це от щось на кшталт стихійного лиха, і ставитися до цього потрібно як до стихійного лиха. Ми ж не можемо запобігти там дощу чи снігу, чи землетрусу. Ну, точно так же ми не можемо запобігти черговому удару Російської Федерації по критичній енергетичній інфраструктурі. Ми маємо сприймати це, ще раз підкреслюю, як стихійне лихо і боротися з цим явищем, як і стихійним лихом. І енергетики вже для себе це вже давно встановили, вони знають, що вони роблять, вони знають, як потрібно робити, щоб відновити енергопостачання якнайшвидше. Звісно, що не всі добросовісно виконували свої обов'язки, зокрема щодо забезпечення фізичного захисту енергетичних об'єктів. Але я думаю, що на ставці Верховного Головнокомандувача ці питання піднімалися, і відповідні доручення були дані, в тому числі і керівникам енергетичних компаній, які подумали, що ось їх та обстрілювати не буде. Ви так делікатно сказали, що не всі добросовісно виконували, але ну різні там оцінки в пресі теж лунали, хто скаже, що взагалі провалено цю підготовку до подібних ракетних ударів і не виконано достатнього обсягу робіт і так далі. Хто скаже, що не профінансовано, що уряд не дав достатньо коштів, навіть там якісь на рівні 10% фінансування від необхідної суми лунали оцінки. Важко сказати, наскільки все це відповідає реальності, дійсності, адже інформація значною мірою засекречена, так і не все показують, можна, знімають. Можна сказати, в принципі, не називаючи об'єкти, але все ж таки профільні експерти бачили всі ці приготування і мають уявлення про кількість об'єктів, які захищені від ударів дронів. Бачать, що цей захист він є ефективним і результативним, тобто ефективним він не потребує дуже великих затрат, як це, наприклад, захист потребує захист третього рівня від ударів ракет, керованих ракет. І він результативний, тому що наслідки, негативні наслідки від ударів, навіть ракетних ударів, для захищених об'єктів вони щонайменше вдвічі менше, аніж якби ці об'єкти були обладнані захистом першого рівня або взагалі не мали б його. Але, знову ж таки, є перелік об'єктів, які дійсно були захищені, причому захищені без залучення коштів державного бюджету за рахунок інших джерел фінансування, а є ті об'єкти, які не були захищені через те, що або компанії чекали, поки їм виділять кошти на цей захист, або вони просто спрямовували ті кошти чи ті ресурси, які в них є, на інші потреби, які вони вважали більш пріоритетними, аніж забезпечення фізичного захисту найбільш вразливих об'єктів енергетики. Цікаво, що може бути більш пріоритетне у ті часи, коли ми переживаємо постійні атаки, обстріли, і шахеда або ракета може прилетіти в будь-яку хвилину. Ну, це риторичне питання, просто міркування в голос. Ви також згадали, що зараз будуть задіювати накопичені резерви, ресурси для того, аби відновити нашу енергосистему після ударів. Тобто було щось накопичено, скажімо так, на чорний день, якісь резерви, обладнання, устаткування чекало свого часу і зараз фактично його задіють. Так, безумовно, якби цих резервів не було, у нас точно було по 4 черги вимкнень, як влітку під час найбільшої спеки. Зараз поки що все обмежується максимум 3 чергами вимкнень. В більшості регіонів лише 2 черги діють. І це так, це якраз завдяки тому, що оператор системи передачі насамперед він створив достатньо великий резерв потужностей передачі і розподілу
І зараз просто задіяв резервні лінії в низці регіонів для того, щоб заживити споживачів якнайшвидше. Проте ми ж знаємо, не можна довго використовувати резервні лінії, тому що вони не розраховані на потрібну потужність. З огляду на це і ось ці відновлювальні роботи, вони тривають трошки більше, ніж очікувалося. Нам, звісно, дуже хочеться якнайшвидше бути з електричною енергією впродовж цієї доби, але ну зважте на те, що все ж таки енергетики не всесильні, вони не чарівники, вони просто можуть працювати 24/7 і все, і більше ні. Тому впродовж цього тижня ці обмеження будуть зберігатися. Ну і ще одна тема, яку хотілося б обговорити, у нас буквально кілька хвилин на це плани, наміри державної компанії «Енергоатом» добудувати Чигиринську АЕС, яку перестали будувати, припинили цей проект, зупинили його після Чорнобильської аварії, катастрофи. І от зараз з'явилася заява від «Енергоатома» про те, що розглядають різноманітні перспективні майданчики для будівництва нових потужностей наших АЕС і вважають, що Чигиринський такий проект біля містечка Орбіта на Черкащині, він найбільш такий ймовірний. Не виглядає вже навіть якісь місцева влада прийняла рішення із розробки проєктів землеустрою, передачі «Енергоатому». Цих земель мають намір в «Енергоатомі» відродити орбіту і зробити її одним із найсучасніших містечок на кшталт Нетішина, Южноукраїнська, Вараша тощо. Наскільки реалістичні ці плани в умовах війни? Це ж очевидно, що колосальні кошти. Чи це такий проект на майбутнє? Скоріше за все, це все, про що каже «Енергоатом», це проекти на майбутнє. Головне, щоб зараз не виділялися кошти на якісь прожекти чи на підготовчі роботи ще до того, як ухвалюються рішення щодо будівництва тих же самих об'єктів на Хмельницькій станції чи будь-яких інших об'єктів «Енергоатома». Тому що навіть закону ще немає ухваленого Верховною Радою, а «Енергоатом» вже розпочав роботи, вже завозить обладнання, вже будує котеджні містечка для будівельників, вже купує якісь дороговартісні устаткування для того, щоб проводити всі ці ремонтні роботи, будівельні роботи, замість того, щоб, наприклад, забезпечувати підстанції належним захистом. Що ж, абсолютно слушні міркування. На все має бути свій час правильний. І тут ідея, очевидно, добра. Нам треба буде в майбутньому нарощувати генерацію електроенергії. Але от у даний момент є більш, скажімо так, нагальні і важливі цілі. Пане Геннадію, дякую вам дуже за включення і за цю розмову. Геннадій Рябцев був разом із нами. Говорили ми про енергетику і виклики, які постають в зв'язку з російськими ракетними шахедними ударами. Ну, бачимо, що, в принципі, відновлювальні роботи досягають успіху завдяки, дійсно, непосильній, невтомній праці наших енергетиків. Ми зі світлом і відключення, справді, мінімальні, враховуючи масштаб російської ракетної атаки. Ну, і сподіваємося, що і далі будемо спільно в єдності витримувати такі от виклики, які нам влаштовує російський терорист, який засів у Кремлі. Маємо також важливе оголошення для наших глядачів наприкінці цієї ефірної години. Продовжується збір, ми вже наближаємося до його завершення, але ще треба, що називається, піднатужитись. Збір на 10 ударних дронів для сил спеціальних операцій. Коротше кажучи, це особливий підрозділ, який робить ворогу дуже багато проблем, влаштовує на його ж території, в тилу, далеко за лінією бойового зіткнення. І ці дрони, 10 ударних дронів, на які ми збираємо кошти, вони здатні пролітати 50 кілометрів глиб ворожих територій. Ну, а в руках зовсім таких фахівців і на більшу відстань можуть летіти. І, відповідно, потрібно зібрати 430 тисяч гривень, аби ці дрони закупити, передати нашому підрозділу сил спеціальних операцій. Друзі, всі деталі цього збору за QR-кодом можете знайти на нашому сайті fund24.tv.ua. І дуже просимо вас долучитися, задонатити.
хто скільки може. Тут кожен донат надзвичайно важливий. І підтримати цей збір, щоб ми його могли спільно якнайшвидше закрити. На цьому зараз перериваємось. Маємо попереду загальнонаціональну хвилину мовчання. Після повернення поговоримо і про поїздку нашої делегації до США і перемовини стосовно ударів атакамсами по Росії, про інші важливі теми. Ну, але зараз перериваємось, аби вшанувати пам'ять полеглих наших героїв та героїнь на полі бою цієї війни.